До залізничного вокзалу прибувають нові потяги з людьми, які шукають прихистку на Закарпатті. Тут цілодобово чергують представники міської ради. Вони зустрічають вимушених переселенців та координують до відповідних закладів. Приміщенні вокзалу працюють волонтери. Вони пригощають гостей їжею, напоями та дають необхідні засоби гігієни. Ми вирішили максимальні волонтерські сили направити сюди. Тут воно масово. Люди сидять у себе по 3-4 доби на вокзалах, чекають або в бомбосховищах чекають потяги. Потім, коли більше доби вони йдуть в потязі, вони приїжджають повністю голодні, без запасів, якщо це маленькі дітки, памперсів, тобто взагалі без будь-яких запасів. І тому багато хороших ресторанів, молодці, вони готують безкоштовну їжу, за свої кошти закуповують продукти, привозять сюди, ми їх тут безкоштовно кормимо. Вимушеним переселенцям волонтери надають все необхідне. Дають все, тобто це засоби гігієни, це памперси, це дитяче харчування, це гарячі чаї, бутерброди, перше, друге, повністю все. Долучились до допомоги і діти. Вони зустрічають прибулих з потягу і відводять до пункту прийому вимушених переселенців. Пропонують їжу та все необхідне. Ми зустрічаємо людей з потягів, далі ми кличемо їх всіх, щоб вони підійшли до нашого столику, та ми їх пригощаємо різними стравами, жаркими, супами та й різними такими. Якщо їм потрібна допомога з гігієною чи ще чимось то таким, ми їм кажемо, вони підходять, потім вони йдуть до солодкого столу дитячого, ми їм даємо дитячі набори, якщо це дитина там є. Наразі на залізничному вокзалі чергує 3 представники міської ради. Двоє зустрічають людей з потягу та направляють до тимчасового пункту прийому на території вокзалу. Працівники міської ради направляють до мене. Я стараюся максимально записати номери телефонів, тобто контакти біженців-переселенців. Ми пропонуємо їм, тут волонтери розклали палатку, вони годують, безкоштовно надають харчі, це перші страви, другі страви. Поки переселенці їдять, ми формуємо групками і на муніципальний транспорт. Працівник організовано проводить групи біженців, ще раз перераховує їх повністю в автобусі, і тоді ми відправляємо на реєстрацію до Совиного гнізда. Там уже з ними працюють спеціалісти. І пропонують, де є вільні місця для розселення біженців-переселенців. Учора до Совиного гнізда відправили 150 людей з київського потяга. Там працює пункт розподілу населення. Очікують одеський потяг. Також курсують автобуси для тих, хто планує їхати за кордон. Це Селменці, піший перехід. Є деякі бажаючі Убля і на Угорський. Найбільше це на КПП Ужгород вони йдуть, тому що він в пішій доступності на території міста знаходиться. Тимчасовий пункт розподілу населення знаходиться в будівлі вокзалу на місці аптечного кіоску. Надають допомогу кожному.